Більше сотні ВПЛА атакували Росію. Зокрема, Міноборони РФ заявило, нібито за ніч було збито 110 українських безпілотників. Так вночі 20 жовтня ВПЛА навідали завод вибухівки в Дзержинську. Це підприємство є одним із найбільших виробників вибухових речовин для гірничорудної, нафтогазоводобувної та геофізичної галузи РФ. Крім того, вибухи лунали у Липецьку та ще шести областях Росії.